Справжнє українське Різдво із тріскучим морозцем. Прогнози синоптиків на цей раз точні. У зв'язку із вторгненням арктичного повітря температура повітря сягає 20 градусів із знаком мінус. Обіцяють подекуди й до мінус 26. Погода така, кажуть, протримається щонайменше до 10 січня. Воно й не дивно, зима все-таки. А чи готові ми до такої? Як пережив Бердичів морозну різдвяну ніч? Прийшли запитати до бердичівського травмпункту. Тут нас запевнили із обмороженням у ніч ранок 7 січня ніхто не звертався. Не зверталися, поки що таких випадків у нас не було. А ось у центрі детоксикації та медвитвереження надвечір 6-го було людно. Чотирьох чоловіків сюди привезли у нетверезому стані, серед них була й одна жінка. Ще чотирьох розмістили на нічліг у кімнатах так званого пункту обігріву, що діє у зимовий час при центрі. 40-літню Наталю, що лежала біля аптеки на Чорновола, помітили небайдужі. Аби не замерзла, одразу викликали швидку, яка й доставила жінку до центру детоксикації. І ви вже зразу знали, що... Запах алкоголю, явний запах алкоголю з рота. Мова невнятна. Олександр Михайлович далеко не перший рік працює, а такі пацієнти, як Наталя каже, трапляються на чергуваннях, хоча й менше, ніж чоловіки. Якщо вона прийде до тями раніше, звісно, що вона може уйти раніше. Але якщо вона не місцева, каже, що з п'яти гірки ми ж її не випустимо в час ночі або в дві години ночі. Звісно, хай поспить до утра, а утром світає, то поїде собі додому. З настанням морозів очікуєте багато людей? Взагалі ми завжди очікуємо не так з настанням морозів, як з настанням праздників. Любий праздник, чи це Рождество, чи це Новий год, чи це 8 марта, чи 23 февраля, тобто тут завжди людно. Микола Миколаєвич уже кілька днів проживає у центрі. Ну тут вам не холодно, ні? Ні, тут дуже хорошо, дуже приємні люди, дуже добрі. І приносять і поїсти, навіть помімо того, що там дають, то вони своє дають. Життя так склалось, що йому немає куди йти, а особливо взимку. Ні дому, ні документів. Так обійшлися з ним і свої, і чужі люди. А де ви працювали раніше? Працював тут, в енергозбиті, на заводі «Комсомолець» працював. Вот. А зараз ви не на пенсії? Ну, должен бути на пенсії, а як оформити? Послідня приписка у мене в Білій церкві. Ось так уже 17 літ Микола Миколаєвич без документів живе з тимчасових заробітків у Бердичеві. Дякує працівникам центру за розуміння. Після свят, каже, піде до виконкому, бо набридло бурлакувати, а із відчаю часто думається недобре. А я й не хочу жити, я лягаю і молю Бога о смерті. Що в мене, які перспективи? Роботи немає. А ким ви працювали? І електромонтером. По заміні однофазних счетчиков. В Білій церкві працював інспектором енергонадзору. І... Зараз вам допомагають відновити документи? Ніхто не допомагає, тільки піднімаються питання. Це під горисполком 45-й, 46-й кабінет. Найбільш вразливі до переохолоджень діти, літні й ослаблені люди. Аби уникнути обморожень в умовах низьких температур, лікарі закликають дотримуватись простих правил, слідкувати за обличчям, звертати увагу на зміну його кольору, не вживати для зігріву спиртні напої, ховатись від морозного вітру, на вулиці намагатись більше рухатись. Якщо ж відчуваєте початок переохолодження, то слід хоч кілька хвилин побути у теплому приміщенні, відігрітись. При сильних морозах і людина дійсно сильно змерзла і чувствує, що пальці там німіють. Найкраще, звісно, сухе тепло зігрівати. Якщо нема такої можливості, там укутати шарфом, в куртку ховати, це на вулиці, якщо так. Не мочити, не брати воду, нічим не обтирати, просто дати сухе тепло. Якщо вже є можливість війти в приміщення, це чаю напитися. І звернутися по допомогу до лікаря, щоб вчасно можна було назначити якісь лікування, щоб не допустити до глибокого відмороження кінцівок.